Ось такий результат нападу на Волинську митницю. Кількадесят осіб у балаклавах увірвалися в приміщення державної установи і навели тут ось такий безлад. Працівники митниці кажуть, що окрім того, що тут зруйнували державне майно, також були вкрадені певні документи із кабінету начальника митниці. Я був в даний час в пункті пропуску Ягодин. От, і мені вже туди повідомили, що приїхало 6 автобусів великих з людьми, ну я не знаю навіть, як їх назвати, так? От. І пішло повне блокування нашої установи, були заблоковані входи-виходи. От, і після цього був здійснений якби напад на державну установу Волинську митницю. Зламані, ви бачили, як заходили турнікети, зламані двері. Коли вся ця ситуація почалась, то людей якби розвели по кабінетам. Люди там позачиняли в кабінетах, тому що близько там 40 осіб в балаклавах, такої якби спортивної статури, увірвали сюди до приміщень, поламали двері, побували, ви бачили. Потім десь там хвилин 15-20 вони побули. І після того, мабуть, як у них з'явилася інформація, що сюди вже направляється там підсилений наряд до правоохоронних органів, вони швиденько сіли в свої транспортні засоби і почали потихеньку, ну скажімо так, тікати. На сьогоднішній день, я знаю, на даний час там на КПП біля Любомля затримано там ці автобуси, правоохоронці вживають якісь заходи. Фізично з працівників митниці ніхто не постраждав. Я знаю, що там є тілесне ушкодження у правоохоронців, когось з міліціонерів, які намагалися затримати вже цих, скажімо так, зловмисників. Десь о 13-й годині я виїжджав звідси, взагалі нічого не було. Все це трапилося, якби так, я так думаю, сплановано, раптово, протягом буквально там півгодини приїхали ці 6 автобусів, заблокували установу, здійснили напад, потім швиденько зібрались і поїхали. Ви не знаєте, що це за люди, хто їх організував? Я не можу зараз сказати, скажімо, про якісь особистості, але це все, в принципі, в тому рядку дій, які вже тут відбуваються останні 3 тижні. Спочатку були там якісь просто мирні акції протесту, тут вони збирали бабусь, студентів із цими транспарантами і так далі. Мабуть, вже бабусям і студентам це надоїло, значить, вони вже не їдуть і вдалися вже до таких вони радикальних заходів. Дивіться, як воно вийшло, що вони спочатку почали перекривати там. На деякий час вибірково здійснювали пропуск транспортних засобів, так скажімо так. Просто ходили по пішохідному переходу. Потім вони його розблокували. Мені керівник поста подзвонив, що рух розблоковано, рух пішов, і я поїхав туди з'ясувати якби, обстановку. Ну, а виявилось так, що вони перемістились звідси, не поїхали там додому, а перемістились звідти сюди. Зараз ми розглядаємо питання, тут дивимося, наскільки у нас вистачить коштів для того, щоб залучити якусь охорону державну. Будівлі. Зараз відповідні там заходи вживаються підрозділом нашої внутрішньої безпеки, тими, що є тут силами і засобами розібратися, а можливо ще будемо звертатись до керівництва для того, щоб централізовано підсилення якісь по цьому напрямку було направлено до нас. Мені сказали покинути приміщення, закрити приймальню. Я так і зробила, пішла в сусідню приймальню там перечекати. Один із учасників акції в Балаклаві підійшов і запитав, чи я бачила начальника. Він навіть не знав, що я з цієї приймальні. Просто запитав. Запитав і вибіг, закрив за собою двері, і я тільки чула, як вони вибивали тут. Останній тиждень тут були мирні зібрання, але, як бачимо, вони закінчилися ось таким результатом.